Вітаю! Сьогоднішня програма про реформу системи освіти, яку, маємо надію, все-таки в нашій державі розпочалася. В даному конкретному випадку йдеться про створення на території селищної ради опорної школи та її філій, на що урядовці виділяють гроші, яких, до слова, наші заклади освіти не бачили вже багато років. Старосинявський відділ освіти, а також молоді, спорту та культури, створений в селищі слідом за утворенням територіальної об'єднаної громади, отримав для реалізації урядових планів з реформи системи освіти 2 400 000 гривень. Це стало можливим після проведеного в області конкурсу. Було проведено конкурс на кращі опорні навчальні заклади нашої Хмельниччини. І я задоволений саме тим, що наш навчально-виховний комплекс гімназія, опорна школа, прийняли участь в цьому конкурсі і отримали державні кошти в розмірі 2,4 мільйона. Плануємо на 1 100 000 використати коштів на замінення пластикових вікон і наружних дверей, це що стосується енергозбереження, 700 тисяч на придбання кабінетів. Оприділяємося на сьогодні, де ми будемо закупляти саме ці кабінети. Я думаю, що через до числа 10 жовтня опорний заклад буде сучасними новими кабінетами. І також 600 тисяч, це плануємо, прогнозуємо, зробити капітальний ремонт, і ми його зобов'язані зробити, і ми його зробимо до кінця поточного року, капітальний ремонт спортивної зали та актової зали. Оце і є опорна школа в Старій Синяві. Гроші тут освоюють одразу після їх надходження. І хоч часу до кінця року залишається мало, витрачають їх виважено. Занадто довго вже цих коштів чекали, каже директор закладу. Наш навчальний заклад з 1973 року ще, по суті, капітальний ремонт не робився. Це все ми робимо все своїми силами. Це завдяки цим людям, фанатам, можна сказати. І кабінети, і все, що ми бачимо. Кабінети працюють, ви бачили, всі чистенькі, акуратні, але потребують нововведень. Усе краще, що є в кабінеті, демонструє Світлана Григорівна. Прилади для вивчення законів фізики і проведення лабораторних та практичних занять – либонь однолітки самої вчительки. Хоча викладач фізики на матеріально-технічну базу не нарікає. Вона, як і всі, вже звикла до хронічного недофінансування освіти. На першому уроці, коли вони приходять в кабінет фізики, ми їх всіх знайомимо з правилами техніки безпеки. І там написано, що без дозволу вчителя, поки ти не знаєш, як ним користуватися, не можна користуватися цим приладом. А коли вже розказали їм, як користуватися, що там з ним можна робити, що не можна, і вони більш-менш дотримуються, бо розуміють, що це ми їм розказуємо, що бачите, прилад старенький, але ще от його треба, і потім після ваші будуть дітки вчитися. Отже, невдовзі Світлана Григорівна та її учні матимуть новий кабінет фізики за умовами конкурсу створення опорної школи. Решта кабінетів, на які чекають зміни – кабінет української мови, англійської, хімії, біології та інформатики. В нашій школі Старосинявського ЮНК існує один комп'ютерний клас, в якому працює 10 учнівських комп'ютерів і один комп'ютер для вчителя. Необхідність, звісно, є через те, що даний комп'ютерний клас вже є застарілий. Йому вже строк годності вийшов, ми вже працюємо за цими комп'ютерами 7 років. От, дітей в класах є багато. Є такі класи, де досягає учнів кількість до 28. От, і якщо я працюю з ними в комп'ютерному класі, в нас поділу немає, а потрібно, щоб він був. У нас дуже багато діток сидить за одним комп'ютером. Програми в нас ліцензійні, але потребується інших програм, а комп'ютери вже слабкі і вони не тягнуть цих нових програм. Бажано було б, звісно, працювати за новими комп'ютерами, які більш удосконалюються, тому що ми живемо в інформаційному суспільстві, з яким ми в ногу йти не можемо. Воно нас випереджає. Через то бажано, звісно, щоб нам поступив новий комп'ютерний клас, в якому ми би працювали, дітки отримували би знання. Тобто все в нас повинно створюватися для того, щоб освіта була якісна і щоб діти могли здобути якісні знання. В нашій громаді дуже ж навіть відстали ми за сучасністю, тому що грошей не поступало. У нас були такі роки останні, що нам ні копійки не давали ні на ремонт, а обладнання, то взагалі я навіть не знаю, коли ми закупляли. Дитина повинна вчитися на всьому новому. Те, що застаріли, це не для дитини. Так само комп'ютери. Якщо вони мають бути, ці комп'ютери, вони мають бути сучасні. Але на цьому діти також виборують призові місця. Покращенню матеріально-технічної бази надзвичайно радіє викладач природничих наук. А ще утепленню приміщення, бо вся школа – це суцільна лабораторія юних ботаніків.
150 рослин, і з них більше було як 100 видів, різних видів. Всі рослини, вони мені всі рідні, вони всі, але є монстера. Ця рослинка, вона вже у нас 11 років, ми її починали, і ось зараз вона займає майже пів коридора, дуже велика рослина і красива, і ми печаємося нею. Усі рослини виростили школярі на гуртку, де діти вчаться доглядати за вазонами, берегти їх. І разом із вчителькою гуртківці мають певні амбіції в цьому напрямку – задовольнити, які досі заважав холод. У нас от лимони, наприклад, дерева, так? То вони у нас цвітуть, але ще не дають плоди. От ми хочемо виростити, щоб високе дерево лимонне, і все у нас не тільки зацвіло, а й дало плоди. Крім цього, в опорній школі встановлять нову модульну котельну. Попередня з твердопаливним казаном, яку обслуговує окреме підприємство, за вартістю себе не виправдала. Усі ці якісні зміни в навчальному закладі можуть мотивувати дітей із ближніх сіл та їхніх батьків навчатися саме в цій школі. Начальник відділу освіти запевняє, не відмовлятимуть нікому, адже школа розрахована на більшу кількість дітей. Ми це прекрасно розуміємо, що навіть з тих ближніх населених пунктів, де дітки в нас ще не навчаються в опорній школі, діти виявляють бажання навчатися в опорній школі. Ми двері опорного закладу будуть відкриті, ми будемо тільки раді цьому, тому що дитина має, я вам скажу так, має навчатися там, де краще якість знає. Реформа в тому розрізі, який ми показали, стосується наразі тільки опорної школи. Решті нічого не залишається, як чекати. Хоча деякі школи також зазнали змін, проте не таких позитивних. Але ще жодна реформа не відбулася ідеально і безболісно. Дві школи на території Старосинявської селищної ради 1 вересня змінили свій статус. Із навчальних закладів 1-3 ступенів вони стали школами 1-2 ступенів. Тобто тепер тут немає старшокласників. Одна з таких шкіл – Поплинецька. За непідвладними педагогам, демографічними процесами, дітей саме віку старшокласників настільки поменшало, що не було й 5 учнів у класі. Проте школярів молодшої ланки тут цілком достатньо, тож увесь педагогічний колектив, який і сам схожий на 11 клас, надіється на повернення школі в недалекому майбутньому статусу 1-3 ступенів. А щодо наповнення класів, то вчителі мають на це свою думку. На мою думку, вчитель приходить для того, щоб навчити чогось дитину, не дивлячись на те, чи то є маленька школа, чи то школа із великою кількістю дітей. Однак із нормами і правилами законодавства не посперечаєшся. Як висловлювалися античні мудреці, дуралекс, седлекс, що в перекладі означає суворий закон, але ж закон. І коли в профільному міністерстві вважають, що в класі має бути не менше 5 дітей, то наразі нічого не вдієш. Я вам скажу не тільки свою позицію, це позиція соціологів, це позиція експертів. І це наша позиція відділу освіти. Якщо в класі навчається одна-дві дитинки, немає комплектного класу, ну про який рівень знань ми можемо говорити таких навчальних закладів? Немає конкуренції. Цей 11 клас у Поплинецькій загальноосвітній школі 1-2 ступенів уже порожній. Тому що з 1 вересня ці діти ходять в іншу школу. Їх возять в Адампір. У 10 клас цієї школи пішло б троє учнів, в 11-й – четверо. Директор школи за старшокласниками дуже сумує і щодня їх згадує. Це питання дуже болюче, тому що дитині потрібно раненько встати і встигнути на автобус. Ну, хто як, я не можу за всіх казати, але це болюче питання як для нас, так і для батьків. Скажіть, три учні, все-таки це, ви вважаєте повноцінним це класом? Це клас, не наповнений клас, що ж будемо казати. Але вчимо, вчаться діти. Чи ви сумуєте за тими своїми старшокласниками, які ви зараз в Адамплі? Дуже сумую, дуже сумую. Діти гарні, діти розумні. Всі діти, за всіма ми сумую. Гарні й розумні діти з Поплинець тепер гризуть граніт науки в Адамполі. За другою партою сидять хлопці з Поплинецької школи Сашко та Юра. Це рівна половина їхнього колишнього класу. Скільки було учнів у класі, де ти вчився? Четверо. Це вас двоє і ще хто? І двоє дівчат. Коли я приїхала, мені тут дуже сподобалось, школа дуже гарна, ну, краще, ніж у нас класи більші. Тому я зраділа, що я буду тут навчатися. Скільки доводиться вставати зранку, щоб потрапити на перший урок? Приблизно ж о 6:20, тому що автобус у нас на без 28. Чи вистачає вам, скажімо, уваги від вчителів? Так, вистачає. Вчителі всім приділяють увагу. Класний керівник новачками не натішиться, бо і сумлінні, і слухняні, і вчаться добре.
зразу було видно, що вони трошки переживають. Переживали їхні батьки, бабусі, особливо, як тільки їх сюди привели. А потім день, другий, і я бачу, що вони дуже гарно звелися і дуже гарно подружилися, саме головне, і дуже задоволена цим класом. Навіть він, ніби мені здається, трішки краще буде, ніж той, що в мене був. Учителька географії зміни в системі освіти вітає, але шкодує, що її викладання вони наразі не торкаються. Вона не відмовилася б теж від сучасних наочних посібників, атласів та застосування принципів мультимедійності під час пояснення матеріалу. Якщо ми їздимо на курси і бачимо в Хмельницькому, які є класи, які є дошки інтерактивні, як ведеться урок, що все зразу показується, а не тільки підручники, і карта, і указка. Коли у вас оновлювалася матеріально-технічна база? Давно, ні, все за свої кошти. І глобуси, і оце все треба купити. І карти, і атласи, все за свої гроші ми купуємо. А от із деякими іншими речами Андапільській школі пощастило. Спонсори замінили 43 вікна на металопластик, утеплені й зовнішні двері, а котельня на твердому паливі, що на обслуговуванні окремого підприємства, працює справно. Забезпечують вони, немає в нас таких проблем, що дуже гарні зміни, хлопці працюють, оператори завжди є, і пілети підвозяться. Тож у школі тепло і маленькі модниці зазвичай можуть сидіти в класах у блузах чи ковтинках та не мерзнути. У цій школі також поменшало місцевих дітей і сюди підвозять учнів ближніх сіл. Хоча й тепер навчальний заклад може прийняти набагато більше школярів. Школа розрахована на 300 учнів. І тому, а зараз в даний час навчається 144 дитини. Я прийшла працювати сюди в школу у 2011 році. В той час навчалися 156 учнів. Зараз вже з новими учнями, які доєднались до нас, 144. Фактично випав один клас, 20 учнів. Але якщо аналізувати наступні роки, то щороку перший клас 15, 16, 14 діток ми будемо приймати. Наступні роки також. Усі школярі, котрі доїжджають на навчання в інші населені пункти, запевняють, шкільні автобуси їздять завжди і жодного разу долати відстань пішки у 5 чи 6 кілометрів нікому ще не доводилося. А на мою особисту і суб'єктивну думку, дуже добре, що й малі школи не закривають, адже демографічна ситуація явище змінне. На цьому ми залишаємо Стару Синяву і навчальні заклади селищної ради, щоб сказати вам до побачення, до наступної зустрічі.